Безстрокова акція «Поверніть героїв додому» відбулася у Хмельницькому. Хто долучився до заходу? Вакцинація від COVID-19. Які зміни відбулись і чи є дитяча вакцина на Хмельниччині? Навчає української по-новому. Як вчителька з обласного центру навчає учнів за допомогою новітніх технологій? Чергова п'ятниця, зібралися на майданчику біля дитячого світу, щоб привернути увагу світової спільноти і тих організацій, які давали обіцянки і зобов'язання брали на себе про дотримання конвенції Женевської. І сьогодні ми знову зібралися, щоб підтримати родини військовополонених і згадати тих, хто віддав своє життя, виборюючи нашу з вами незалежність. Хмельницька волонтерка Леся Стебло нагадує про мету безстрокової акції «Поверніть героїв додому». Серед її учасників – небайдужі містяни і ті, хто чекають рідних з полону. Міцно тримає портрет сина в руках пані Тетяна. Вона – мати медика полку «Азов». Знаходився на «Азовсталі» всіма іншими. 17 травня вийшов. 25 серпня написав смс-ку. Я там, де і був, і все. Оце вся інформація, що ми маємо. Більше зв'язку не маємо. Ми ж не знаємо, де і що. Підтримати рідних українських бранців прийшла на акцію хмельничанка Надія Годованюк, яка дочекалася чоловіка з полону. До Хмельницького, розповіла, він ще не повернувся та з ним вже бачилася. Худенький, знесилений, трошки, як сказати, не такий активний, як завжди, але саме головне, що радує, тішить, що здоровий, що він в Україні, що він отримує кваліфіковану медичну допомогу, яка допоможе йому реабілітуватися. Надія говорить, чоловік змінився не лише зовні, а й внутрішньо. Каже, я хочу з тобою там в гори поїхати, так? Я хочу будинок чи квартиру, там будь-що неважливо. Ми хочемо облаштовувати типу своє житло. Я би хотів там дітей кудись возити. Тобто, якщо раніше це була служба, робота, і якби ми старались вписувати це все, то зараз, звісно, робота, служба, вона буде. Коли були думки один на один з собою, то мрії були про такі прості сімейні цінності, про зустрічі з друзями. Від дитячого світу учасники безстрокової акції «Поверніть героїв додому» з плакатами та прапорами в руках пройшли вулицею Проскурівською, вигукуючи патріотичні гасла. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 30 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 59080 російських військових. Противник втратив 2338 танків та 4932 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1391 артилерійську систему, 333 реактивних систем залпового вогню та 176 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 264 літаки, 3 безпілотних літальних апаратів та 225 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 3768 одиниць, спеціальної техніки 131 одиниця. За 219 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 246 крилатих ракет. Оксана Білогурова – мама двох дітей, старшій доньці 11 років, молодшій – 3 місяці. Сьогодні на прийом до педіатра прийшла з меншою донькою. Каже, старшу вакцинувати не буде. У моїй дитини є проблеми з печінкою, а коли є проблеми з печінкою, так як я знаю, що вакцини не можна робити, то я проти вакцин. Сьогодні молодець, візьміть собі на плечко. Лікарка-педіатриня Світлана Клопотовська каже, раніше дітей від ковіду вакцинували тільки за потреби. У нас були випадки, які робили до 12, бо не могли виїхати за кордон. Робили Pfizer, звичайно. 11-річна в мене була така дівчинка. А до 12, а після 12 років, оце, що в нас дозволена, Pfizer, звичайна, то дуже мало дітей зробили. І це не є ж наказово, я маю на увазі, що обов'язково, це тільки по необхідності, по бажанню батьків. Зараз дітей вакцинуватимуть за згодою батьків або опікунів. Вакцинація буде проводитися з 5-річного віку діткам. Вакцини поки що ще немає. От це буде дитяча вакцина і доза там вакцини буде в кілька разів менша, як у доросла. Ось, а
Ну, наскільки батьки готові на вакцинацію, сказати важко. У пункті щеплень від ковіду хмельничанка Валентина Комарницька каже, зробила третє бустерне щеплення вакциною CoronaVac. Перші дві я колола Файзера в Києві, бо в мене там дочка, я там в няньках була. А це зараз от немає Файзера, то я вколола, щоб вже не ходити сюди. Наразі, каже медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич, виділені дози вакцин використовують швидше. Якщо ми обслуговуємо більше 150 тисяч населення, плюс ще внутрішньо переміщені особи, нам дали 600 доз вакцини. І, на жаль, ми вже всю використали за 3 дні. І на даний час у нас вакцини Pfizer немає, є тільки вакцина CoronaVac. Звернення батьків з 5-річного віку є, але вони поодинокі. Але ми також очікуємо вакцину спеціально для дітей, тому що там дозування буде трошки інше, ніж дорослих. За даними штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій при Хмельницькій облдержадміністрації, в області щеплено від COVID-19 двома дозами 644 дитини віком від 12 до 15 років. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Учителька української мови та літератури Хмельницької гімназії номер 2 Тетяна Івасюк пояснює семикласникам тему способи дії слів. Використала відео на уроці «Танок на Майдані Конго» та Світлана Ройс, які зняли таку пісню-пораду для тих, хто спускається в укриття. От, нехай це буде тільки на уроці використано. От, там ми шукали дієслова, тому що, як показує практика, дієслова можна знайти в будь-якій пісні, але краще знаходити те, що зараз якби підійде під тему навколишнього світу. На уроках Тетяна Івасюк використовує різні форми та методи навчання. Каже, робить це для того, аби зацікавити учнів. Зликі розрізані. Шукаємо умовний спосіб, чим він відрізняється, його ознаки. О, правильно, правильно. Чого там знає? І готуємо телефон. Всі мають бути одночасно, почнемо разом. Відправляємо дієслово в певну колонку за трьома способами, які ми розбирали на минулих уроках і сьогодні. Вони заходили, виконували вправи інтерактивні через QR-код. Це можна показувати на дошці, якщо вона інтерактивна, можна через QR-код. Тобто тут вже можна задавати додому. І елементарно розрізати правила, скласти як пазлики. Вони їх з'єднують і вже виходить в них загальна картинка. Там це може бути вправа, може бути правило. Сьогодні ми так правило вивчали і закріплювали, власне. Учні Тетяни Івасюк про свою вчительку говорять так. Моя вчителька цікаво проводить уроки, не ставить двійок. Тетяна Миколаївна дуже творча людина, любить читати книжки і взагалі з нею приємно проводити уроки. Вона розуміє нас та дуже круто викладає українську мову. Знаннями Тетяна Івасюк ділиться не лише з учнями, а й з іншими педагогами. У нашій школі є класи, які працюють за науковим проєктом «Інтелект України». І, зокрема, Тетяна Миколаївна, починаючи роботу в цьому проєкті, також стала тренером. Цього року Тетяну Івасюк відзначили премією Хмельницького міського голови. Говорить, таку нагороду вже отримувала в 2018 році за друге місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року». У цьому році ми отримали премію з ученицею за участь у всеукраїнському марафоні з української мови, який був організований Інститутом модернізації змісту освіти. От, і, власне, 37 тисяч учасників було зі всієї України. І більше там 2900 учасників отримали призові місця. Тобто ми входимо в оцю з 37 тисяч, в оцю майже 3 тисячі учасників. Учениця ж Тетяни Івасюк, 12-річна Олександра Савіцька, премію міського голови отримує вперше, а участь у різноманітних конкурсах і марафонах, розповіла, бере постійно, зокрема в переможному виконувала комплекс вправ. Було декілька етапів, був текст, була граматика, було слово. Коли проходила певні тести, скидала вчительці результати. Тетяна Івасюк говорить, на досягнутих результатах не зупиниться, бо того вимагає професія. Зараз ми маємо тримати наш освітній фронт і рухатися тільки вперед, і пам'ятати, що ми маємо змогу навчати, навіть в таких змішаних умовах, але маємо змогу навчати, і діти мають змогу навчатися. Тому тільки вперед, тільки до нових вершин, нових перемог. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Тема нашого розділу – реалізація права. І першою темою у нашому розділі є тема правовідносини. Маю такий досвід вчительської дитини, в мене мама вчитель початкових класів. І дуже подобалося саме з цих галузей от історія правознавства, тому що ну, подобалась вчитель, подобалась, як вона викладає, і подобався сам предмет, тому вирішила піти саме от на таку спеціальність. Сьогодні ми маємо з вами також визначити, які ж саме суб'єкти та об'єкти в нас входять до системи правовідносин. Вільні думки. Були моменти, коли навіть діти ділилися тим, що вони вдома, як вони вільний час проводять, що вони дивляться. Деколи дивились навіть їхні передачі, їхні мультики. Мали багато спільних інтересів для того, щоб встановити між нами зв'язок. Тобто потрібно, ну, не знаю, напевно, бути гнучким до змін, до дитячого чогось, до думок їхніх. Завжди за предметів, суб'єктів, за функціональністю, за складом учасників, за тривалістю дії, за природою юридичного обов'язку і за розподілом прав і обов'язків між сторонами. Загалом я, наприклад, дотримуюсь тих поглядів, що нашу освіту потрібно було кардинально міняти з 1991 року. Давати дітям більше прав якихось, давати їм можливість реалізувати свої бажання, робити якісь проєкти, створювати якийсь продукт, який би вони хотіли. Вони зараз, наприклад, дуже позитивно ставляться до медійних проєктів. Яка роль вчителя в істориках в вихованні дитини саме українців? Напевно, що подати теоретичний матеріал так, щоб діти змогли проаналізувати своє бачення того матеріалу, визначити і сильні, і слабкі сторони будь-якої події історичної, яка відбувалась, і сформувати своє ставлення до України. Але має бути внутрішнє відчуття того, яким чином це подати правильно. Тому що ну, нав'язаний патріотизм і занадто багато матеріалу по патріотичному вихованню, він може також і шкодити. Тому я думаю, що це має бути також, воно має бути дозованим. Чи є от те, що нав'язування патріотизму частиною виховання росіян, на вашу думку? Ну, я навіть не знаю, чи там в них є виховання патріотизму, чи в них є виховання якоїсь такої, ну, напевно, що ненависті до тих, хто живе краще них, хто живе вільніше і хто живе в демократичному суспільстві. Я думаю, що це є дійсно така заздрість і бажання знищити українців. Як пояснити дитині, що заздрити – це погано? Є багато таких засобів і тренінгів, і різноманітних психологічних прийомів, які використовують наші вчителі. В плані того, що потрібно показати, що всі діти є однаковими в межах нашої школи, і відповідно немає кращих, гірших. Є багато учнів, які, наприклад, погано вчать математику українську, але вони гарно малюють, вони гарно виступають, вони є дуже активними в громадському житті школи. І немає такого виховання, коли хтось кращий, а хтось гірший. Основна була трудність внутрішньо перебороти також якийсь страх і в період дистанційного навчання і в період пандемії, і зараз у воєнний стан, напевно, що не передавати свого хвилювання учням. Психологічно налаштувати і себе, і їх на те, що потрібно далі продовжувати навчатись. Добре, дякую.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.